Всім привіт, дорогенькі мої! Я Оля Полякова, і я сьогодні вас приймаю в себе на кухні. Кожен рік, вже десь 10, може і більше років поспіль, я на Великдень пеку паски. І завжди це знімаю, і завжди ви це дивитесь, і дякуєте мені за мою паску. Але за ці 10 років моя паска кожен рік міняється, тому що я завжди хочу щось прикрашати. Якщо вона була трошки суха, я в наступний рік додаю щось, щоб вона була більш м'яка. Якщо вона була недостатньо солодка, я додаю цукру. І за цих 10 років моя паска стала неперевершеною. Вже в минулому році вона була просто розкішна. І оцей рецепт, який я особисто робила 10 років поспіль, я сьогодні вам подарую. З великою любов'ю, це абсолютно точно найкраща паска, яку ви коли-небудь куштували. Обіцяю. Поїхали! Нам потрібно 300 грамів молока. Нам треба 1,5 кілограма муки. Пачка свіжих дрожжів, яйця, апельсини для цедри і ще трошки для соку, щоб наша паска була жовтіша, родзинки. От в мене натуральний ванілін. Я люблю все натуральне. Ви можете робити з есенцією, але я вам дуже-дуже раджу купити натуральну ваніль. Вершкове масло, трошечки ще буде кон'ячку для того, щоб замочити родзинки у коньяку. Ну, якщо щось згадаю по ходу, обов'язково рецепт викладу прямо під відео. Поїхали! Щоб зробити паску, нам потрібно зробити опару. Нальємо 300 мл молока, змішаємо з 300 грамами муки. Я хочу дати дуже важливу вам пораду. В нас в магазинах мука завжди 10,3 білку. Дивіться, там написано вуглеводи, жири і білки. Вам треба взяти муку з високим рівнем білку. 11 знайдете – непогано, 12 – набагато краще, 13 – супер. А якщо вам повезе і ви знайдете мінітобу, муку, яка йде на пенетоне, в ній аж 16 грамів білку. Тому, дорогенькі мої, чим вище білок в муці, тим краще вийдуть паски. Зрозуміли? Все, поїхали! 300 грам муки, 300 грам молока. І я ще добавлю ложечку цукру для того, щоб... Ой, я забула. Дорогенькі мої, буває таке. Але в молоці, ось я зроблю зараз таку дирочку, вам треба спочатку розвести дрожжі, а я про це забула. Нам треба 75 грамів дріжджів. Кришимо в молоко дріжджі. Так, гарно розминаємо в молоці наші свіжі дріжджі. Тепер беремо силіконову лопатку. Краще це робити не залізом, щоб не окислялося. Я знаю, що ви зараз всі напишете. Перший комент буде: ці коси, їх треба прибирати. Але ж, дорогенькі мої, цю паску їсти мені, а не вам. Ви прибирайте і робіть без волосся. А ми любимо, коли наші пасочки волохаті. Робимо опару. Опара в нас буде, це називається 50% вологості. Коли кількість молока і муки однакова. Гарно зібрали всю муку і все тісто зі стінок. І накрили тарілочкою. І залишили на півгодинки. Звісно, що наші бабці робили все руками, але на що його замарачуватися, якщо в нас є комбайн? Тому я все роблю в комбайні. Дивіться, на 1,5 кілограма муки мені треба 18 яєць. Але є секрет. Мені треба з цих 18 яєць всі 18 жовтків, але тільки 9 білків. Чому? Тому що
щоб паска була більш м'яка. Коли я додавала повністю всі яйця з білками, вона була дуже класна, коли вона була тільки випечена, але вона швидко черствіла. І я не розуміла, в чому секрет. А потім я почала зменшувати білки і зрозуміла, що треба додавати саме білки. Що треба додавати саме жовтки. Так, поїхали. Дивіться, коли ви розділили 9 жовтків і 9 білків, ці 9 білків нам треба буде для прикрашання нашої паски. Виливаємо в комбайн. І сюди решта 9 яєць повністю. Раз, два, три, 9. Все. Так, у нас тут 18 жовтків і 9 білків. Добавляємо 500 грамів цукру. Взбиваємо до дуже високої піни. Просто подивіться, яка піна. Ви повинні це бачити. Щоб наша паска була пухка, треба дуже гарно збити білки жовтками. Цю штуку можна облизати, бо це найсмачніший гоголь-моголь в житті. Якби були діти тут, вони б билися, а хто буде лизати цю штуку? Бабушка мені в дитинстві казала, що якщо лизати макогона після маку, буде лисий чоловік. І я лизала. Долизалася. О, дивіться. Дивіться, як зійшла наша опара. Дуже гарно. Дуже гарно зійшла опара. Гарні свіжі дріжджі львівські. В наші білки ми відправляємо опару. І починаємо потрошечки збивати зараз і додавати будемо муку, потім масло, а потім все, що ви любите. Що я люблю? Зараз покажу вам. Цедру апельсина. Дуже важливо, коли ви її натираєте, ви повинні терти до білого. Біле вже не тремо. Одного апельсина в мене вже тут. Натерте трохи раніше, тому я зараз це роблю, хоча зроблю це трошечки пізніше. Беремо крюк для тіста і починаємо перемішувати опару разом з жовтками. Опа! Поїхали. На маленькій швидкості. В цей час треба потрошки додавати муку. Додаємо цедру 2-3 апельсинів. Я вичавила сік 2 апельсинів теж сюди. І додаємо муку. Тут в мене 200 кіло. Пам'ятаєте, 300 в нас пішло на опару. Потрошечки починаємо вводити, доки не увійде вся мука. Бачите, я вводила по одній ложечці муки, була повна миска взбитих білків жовтками, і здавалося, що нема куди класти муку. Але коли ви по одній ложечці додаєте муку, воно все туди гарненько поміщається. Тому треба гарно зібрати зі стіночок і продовжувати змішувати. Дуже надіюся, що мене гарно чути, тому що я не можу виключити свого комбайна. Візьміть в свого чоловіка трошки коньячку, я в свого вкрала, і замочіть родзинки на годину. Доки родзинки розмокають, нам треба додати масло. Масло будемо додавати шматочками. Ось так от. Додаємо масло. Десь 400-450
450 грамів. Дорогенькі мої, зараз дуже важливо. Ви повинні дивитися насамперед, скільки ваша мука бере вологи. Тому що різна мука по-різному бере вологу. Ви повинні зараз дуже гарно подивитися, якої консистенції в мене тісто. Тому що якщо ви зробите більш рідке, можуть бути проблеми. Якщо ви зробите більш густе, вона буде гливка і забита. Дуже важливо подивитися, і якщо вона у вас густіша, добавте рідини. Добавте або соку апельсинового, або молочка трошки добавте. Якщо вона у вас зарідка, добавте муки. Але дуже важливо це тісто зробити тієї консистенції, яка зараз у мене вийде. Це дуже важливо, тому що я можу дати точний рецепт, а ваша мука інша, ніж моя, і у вас такі паски не вийдуть. Тому давайте цей лайфхак зараз дуже важливо подивитися, після якої консистенції буде тісто. Поїхали! Додаємо масло шматочками. Класнюче виходить тісто. Боже, вийде мама моя! Дуже круто виходить. Я дуже люблю пекти паски, тому що це дуже, по-перше, творчий процес. По-друге, ти коли потім це куштуєш, ти взагалі думаєш, що ти герой України, розумієш? Що ти взагалі досяг всього в своєму житті і таку красу спік. І, звісно, обов'язково ванілі. Ось так. Декілька капель. Коли ми змішали всі наші інгредієнти, у вас повинно вийти ось таке тісто. Бачите, клейковина ще не розвилася, тому нам треба залишити наше тісто на 20 хвилин в спокої. І тоді змішувати ще. Лайфхак, дорогенькі. Якщо ви не знайшли муки високого білку, не додавайте опару зразу. Спочатку змішайте яйця, масло, муку, всі інгредієнти. Дочекайтеся, поки клейковина розвинеться. І десь тільки через 20, 30, 40 хвилин додавайте опару. Тоді у вас клейковина розвинеться. В мене висока клейковина, в мене і так це все вийде, я думаю. Але краще додавати опару після того, як замішається повністю оце жовте тісто. Це дуже класний лайфхак, запам'ятайте його. У нас повинна розвинутися клейковина. Зараз ще ні, бачите? Тісто рветься. Ми поставимо і будемо його вимішувати. Вимішувати будемо хвилин 10-15 в комбайні. Але обов'язково в наше тісто треба ще додати ложечку або навіть більше солі. Підіть, я не знаю, налити собі чашечку кави, може 50 грамів чогось міцнішого і проведіть цей час з задоволенням. Через 15 хвилин на цій кухні. Ну що, дорогенькі мої, зараз найскладніше. Знаєте що? Чекати. Тому що нам треба почекати, доки наше тісто буде сходити. В залежності від того, які у вас були дріжджі, яка температура, у вас буде різний час. Але приблизно хвилин 30 ми його залишаємо. Накриваємо тарілочкою. І будемо вже розкладати по формам. Ну що, дорогенькі мої, наше тісто майже удвоїлося в розмірі, але нам не треба, щоб воно дуже сильно сходило, тому що сходити воно буде де? Правильно, прямо у формочках. Я останніми роками печу саме в формах, тому що вони тоді довше зберігають свою м'якість, тому що не висихають через формочку, тому це дуже гарна ідея. Так, наше тісто треба дуже акуратно викинути на коврик. Бачите, я його змастила коврик олією
І ось зараз наше красиве, жовте, запашне тісто вилазить з цієї каструлі. Ось так. Бачите, яка краса? Звісно, що я нічого тут не збираюся залишити. Ні крапельки. Тому збираю з боків. Зараз вже треба робити все швиденько, тому що тісто не повинно перекиснути. Тож, я буду ділити своє тісто, щоб воно було на третину форми. Складаємо, мастимо руки олією. Дуже важливо, щоб руки ваші були в олійці змащено. Ось так натягаємо. Оп! З усіх боків. Ось так. Ось так. Ай! Ай! Бачите, як спішиш, то людей смішиш. І кладеш у формочку. На третинку. Ось так. Не бійтеся, воно трошки рідкувате, але саме таке повинне бути у вас тісто. Відрізаємо. І закручуємо. Ось так. Ось так. Ось так. Збираємо його, наче отак от до кучки. Зрозуміли? Хоп. І тепер раз. І в форму. Поклали. Можна просто брати руками з форми і зразу складати. Теж так можна робити. Але бачите, я вирішила повиступати тут. Ну, що скажеш, артистка не може без виступів. Так, дуже сподіваюся, що я з цією готовкою не виглядаю, як та тітка з-за поребрика, яка смажила рибу в газеті. Лайфхак, дорогенькі мої, щоб все гарно зійшло. Так, зараз намащу олійкою руки. Трошечки приглажу, щоб був рівніший. Лайфхак! Щоб було все добре, перехрестимо пасочки. Так. Коротше, Господи, Боже мій, хай вийде випічка. Так, що робимо? Прикриваємо наші паски. Чим? Рушничками. Ось так. І залишаємо десь на півгодинки. Пішли рекламу знімемо. Гроші потрібні. О, до речі, дорогенькі мої. Я дуже запрошую спонсорів в мою прекрасну програму, тому що я вмію готувати не тільки паски, я вмію готувати абсолютно все. І щоб мої відео виходили, якщо вам це цікаво, по-перше, ставимо лайки, колокольчики, ну а спонсори, давайте, от бачите, я сьогодні заліпила оцю позначку у цього комбайна, а могла б зробити рекламу, могла б яєчки ваші прорекламувати, могла б прорекламувати масло, мукичку і навіть дріжджі. Тож, звертайтеся до мене прямо тут по співпрацю. Дорогенькі мої, подивіться, яка краса. Пасочки вже майже вилізли з форм, і я вже хочу їх ставити у піч. У мене, до речі, була піч. Але в мене були будівники, які були дуже завзяті. Одного разу я їм кажу, о, я б хотіла цю пічку переробити. Я просто так сказала. Приїжджаю один раз додому, а пічки немає, тільки дірка. Просто в стіні дира і розібрали піч. В мене була така українська піч. І тому я тепер і без нової печі, і без старої. Але в мене дуже гарна духовка. Духовку вам треба розігріти на 180-190 градусів. І наші пасочки, які вже підійшли, ми відправляємо в духовку. З Богом, мої гарнесенькі! Я тут, бачите, в мене віконце таке відкривається. Я можу їх дивитися на них. Ну що, а поки в нас пасочки наші відпочивають в печі, ми будемо робити глазур. Я роблю глазур з білків і цукру. Абсолютно просту.
У мене на моєму каналі YouTube десь нижче, декілька років тому, я показувала, як робити квітки, весняні красиві квітки з цукрової пудри та желатину. Ви можете подивитися і прикрасити ваші паски, неначе то торт. А сьогодні ми зробимо все просто, тому що головне сьогодні – це абсолютно незабутня паска, смак якої ви не забудете ніколи. Ну що, поїхали робити глазурь. Вам треба цукор і білок. Білки ті, які залишилися в нас, пам'ятаєте, від яєць. Тому що ми 9 білків використали, а 9 в нас холодильник. Білки повинні бути холодні, це важливо. Відправляємо білки. Я як вищитую, скільки треба цукру для білків. Щоб гарне бізе вийшло, треба додати на один білок 2 столові ложки цукру. Якщо в мене 9 білків, то 18 ложок. Ну, це буде багато. Давайте 15. Раз, два, 9, 10. Давайте 10. На що таке солодке? Ну, ладно, 11. Все. І збиваємо до густого стану. Ось так повинно бути. Дивіться. Бачите? Щоб трошки скапувало. Бо якщо буде зовсім стояти, це погано для глазурі. Як перевірити, що паска пропеклася? Є два способи. Можна проткнути пасочку. Бачите, я вже малесенькі вийняла. Їм достатньо півгодинки. Але ще є один класний спосіб. Треба, як тільки ви вийняли паску, її до неї притулити носа. І якщо ніс не пече, значить паска пропеклась. Я не знаю, як це працює. Ніс, коротше, не пече, а щоки пекуть. І от поки воно гаряче, треба намащувати глазур. Бачите, я глазур не сильно перебила, щоб вона трошки текла. І треба це робити на гарячу паску обов'язково. Дивіться, в цьому році я не буду заморачуватися їх прикрашанням. Чому? Тому що, по-перше, в мене вже є рецепт, як я це робила. А по-друге, в цій пасті цінна не зверху ця посипка, а те, що всередині. Так, ну що, давайте вже виймати. Поїхали. Да, ой, блін, вона вже горить, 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 горить. Ой, горить. О, краса. Ану, носа. Боже, це точно. Щоки пекуть, а ніс не пече. Значить, паска пропеклась. Цю пасочку я поки накрию, поки будуть її прикрашати. Це взагалі я сьогодні ще дуже все акуратно роблю, дорогенькі мої. Ви ж знаєте, як це виглядає в мене? Завжди. Я не та хазяйка, яка дуже сильно прибирає, дуже сильно акуратна. У мене творчий безлад на кухні. Але мені так смачніше. Вимикаємо духовочку, дякую тобі. Ніколи мене не підводить. Моїй духовці вже 20 років, скільки я тут живу, стільки цій духовці. І вона ніколи мене не підставила. Бачите, деякі з них так вилізли з форми, що аж хотіли втікти від мене. Але від мене ще ніхто не тікав. Угу. Кажуть, я таке чула, дорогенькі мої, що паска, особливо, коли вона в дуже високій формі, і оце коли вона вилазить, і оця шапочка, що вона символізує наче чоловічу силу, що це пішло до нас від язичників, а глазур символізує якби продовження роду. Інформація недостовірна, але ідея дуже романтична, мені подобається. Прикрашаємо. Боже, як красиво, ну скажіть. Ну це ж просто якась радість. Радість. Дорогенькі мої, я обожнюю пекти паски. Я обожнюю Великдень. Я обожнюю сімейні всі ці традиції, тому що вони надихають, вони осмислюють ваше життя. Дуже жіноча справа пекти паски і взагалі працювати з дріжджовим тістом.
тому що ти наче з тебе, ти наче дотичний до народження чогось. Оце була просто мука, це були просто яйця, просто молоко. А потім ти береш пасочку, розрізаєш її навпіл. Боже, ви просто, люди, зараз очманієте, яка вона в розрізі. Подивіться, просто подивіться. Мало того, дивіться, я її зліплю, а вона буде на місце ставати, хоча вона гаряча. Це супер. Зробіть це вдома. Не пожалкуєте. Найкраще. Я забула додати родзинки. Якщо чесно, це просто я завтикала, чесно кажучи. Але я в цьому бачу гарний знак, тому що моя Аліса ненавидить родзинки. Вона вдома, вона буде їсти без родзинок. Але ви, коли ви вимісите тісто, покладіть туди родзинки, замочені в коньяку, але перед цим ви їх відсидіть і обваляйте в муці. І тоді кладіть у тісто. Ви можете цукати покласти, сушені якісь фрукти, горіхи, все, що завгодно. Але повірте, тут таке тісто. Дивіться, ось я її нажимаю на неї, вона стає на місце. Крутий рецепт. З Великоднем вас! Дякую за увагу. Печіть Пасху вдома. Вам сподобається.